Збройні сили Російської Федерації втратили вертоліт Мі-8 внаслідок вимушеної посадки. Це сталося після того, як вертоліт, потрапивши під інтенсивний обстріл з боку українських військових, отримав серйозні пошкодження. Відомо, що, незважаючи на складну ситуацію, екіпажу вдалося вивести машину з-під обстрілу, але пошкодження системи управління змусило їх здійснити аварійну посадку. За інформацією, Яку надав російський телеграм-канал Піонер запасу, всі члени екіпажу вижили після інциденту. Проте оприлюднені фотографії демонструють масштабні пошкодження вертольота. Зокрема, хвостова балка отримала серйозні руйнування і частково відокремилася від основної частини фузеляжу. Це свідчить про ймовірні суттєві пошкодження хвостового вала, який міг зазнати деформації або навіть перелому. Несучі гвинти також постраждали, на одній з лопати бракує декількох секцій, інша лопать зазнала значної деформації, а ще одна від'єдналася від основи. Окрім цього, шасі вертольота повністю зруйноване, а рампа також зазнала пошкоджень. В цілому, можна стверджувати, що фузеляж вертольота зазнав критичних ушкоджень, які роблять його непридатним для ремонту. Тріщини та руйнації присутні не лише на корпусі. Але й на важливих вузлах та агрегатах машини, що свідчить про їх суттєві пошкодження. Евакуація бойової машини з місця аварійної посадки, навіть якщо це віддалена територія від лінії бойового зіткнення, представляється дуже складним завданням. Масштаб пошкоджень і важкодоступність місця посадки роблять цей процес майже неможливим без значних зусиль і додаткових ресурсів.